Як ви знаєте, сьогодні ночі ворог завдав підступного удару саме трьома ракетами С-300. Станом на зараз у нас вже дві особи загибли і одна особа поранена. Наслідки руйнування – це є якраз цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, житлові будинки і прибудинкові території. Якась допомога буде надаватися постраждалим? А вже ж, як із обласного бюджету, так і з обласного матеріального резерву буде надаватися всіляка допомога всім постраждалим. Як це відбуватиметься? Людям потрібно буде складати заяви, робити якісь там фото, чи ви будете робити обхід будинків постраждалих? Створені у нас комісії щодо якраз постраждалих і по будинкам, і на ці комісії будуть виїжджати. Зараз ми чекаємо якраз представників місцевого самоврядування, і вони будуть вже брати як і заяви, і не тільки. Ви кажете, поранена, не скажете, з якими травмами, які ступінь тяжкості? Вона дуже тяжка, це жіночка, дуже тяжка, вже є ампутація моєї ноги і дуже багато садин та порізу, була установка серця. Вона сама мешкала у будинку? Ні, з чоловіком. Чоловік загинув.